що було у першому таймі. Хоча давайте дивитися зараз. Можливо, зараз лівим флангом йде вперед зірка вже у штрафному майданчику. Передача! От вам і 0-0. Привіт експертам! Зірка на останніх секундах ще невже вириває перемогу. Яка шалена радість тут цієї зірки. Ну і у нас Даріо Друді десь там пішов у підкатах по газону Дніпро-Арени. Але зірка трималася. Другий тайм, терпіла другий тайм, майже не йшла в атаку. І хто забиває? Мояз, який з'явився у нас на заміну. Контрвипад, те, про що я казав, позиційно Дніпро йде вперед, намагається щось зробити. Терпіла, терпіла зірка на останній хвилині. Суперемоційний сплеск, мабуть, для усього Кропивницького. Знову останні хвилини, знову рахунок 1-0. У компенсований час м'ячиком Дніпра забив 16-й номер Чонатан. Даріо Друді. Зробив рахунок, точніше, для нього зробили рахунок 1-0.